Якщо чесно, то пора нашим наступати. Не боріться, бо так можна і успіх проспати. Пошугайте москалів по той бік кордону, аж туди за Волгуненьку, ще дальше від Дону. За Уралу допоможуть уже нам, китайці, і втече москаль у тундру у трусах і майці, а інакше нас москаль ракетами згубить. Тож ударте по Росії, москаль війну любить.